Я думаю, що люди хочуть дізнатися, що ми через 5 хвилин їдемо в тур. Ми через 5 хвилин їдемо в тур. Ми дуже заряджені, ми дуже готові. Дуже хочемо. Трохи запізнюємо. Не запізнюємо, це буде нормально. Авто... Це буде в нас гаразд. Авто запізнює. Мамо, не будь-яка, вона не говорить, як і ось на мене, як знаєшся на перед. Кар, запишіть. До побачення, всього вам найкращого. Це буде середній тур. Не заздріть нікому, тому що буде мої очі, якщо чесно. Всі найкращі люди зараз в Україні, а в Європі теж непогано, але найкраще тут, так що... Ти не маєш вже чим зайнятися, Єгор, так? Що твоя пряма задача? Посняли руки Бальбоа. Хук. Там мінімально вночі 12, в день 20. Коротше, краще їбатися нижче. Ну, тобто там вранці може бути 16, понятно? Після в Турції треба по-любому брати з собою такі речі. Якщо вранці, то треба пластир на плечі, щоб... Якщо вранці, то потрібні ці підручники, блядь. Так. Це нове шоу «Лохобани у Львові». І ми зараз, ексклюзивна перша серія «Лохобани приїхали». Дивіться далі. Так, народ, тури – це не тільки класні емоції і багато чого приємно цікавого, а вже є перша проблема на першій локації – це наш душ. Зараз я вам покажу. Що тут коїться? Коротше, в нас душ. Це, якщо що, типу, не просто так відзнято. Ану, Юрчик, зніми. Давай. Тут душ, блядь, наче в тебе, коли він, коротше, працює, наче в тебе вилітають в один час 700 пуль, блядь, і стріл, і голок, і просто тебе розпілюють навпіл. Подивись, блядь. Чувак, оце такі тонкі струйчики. Ну, я, коротше, вийшов Валік з душа, казав, чувак, вдало тобі в душ прийняти. Я такий, що-що, ну, ти просто сходи, тому що в мене член розрізало напополам. Я такий, га-га-га. А потім, коли ти стаєш під нього, це все, оці тоненькі струмочки, це тупо, ну, пулі. Це просто тебе розхірячує нахер. Тому я приймав просто під шлангом душ. Львина Джипі, еліточка. Якщо ти також елітка, наступна інформація для тебе. Найтриваліша. Найбільша. Найрозкішніша. Ігрова подія у світі. World Series of Poker вже в Україні. Де ми, Валентин? Ми в пиварні «Правда». Що, нема пива? Це true or false? This is true. Бачу пінку. Це, ну, значить, настояще. Ви що він робить? Просто виливає. Прикиньте, то спеціально. Треба вдома зробити собі таку штуку, щоб можна було виливати алкоголь. Проводу, кажуть, з рідника. Вже знімаємо, вже знімаємо. Я ж не знаю. Ну, чувствується, так? Але хочеться, вялого мозка ще. Вялого? Каніночку. Зараз підемо візьмемо. Ваша реакція. Ви знімаєте водку тут? Так. То є іпа, ні? Чого, це найкраща реклама. Якщо на вустах п'єнка, це амбасадор повинен бути. Це Milk Stout. Поки я вирішую якісь питання, да, там організаційні. Ми тобі наливаємо пиво? Да. Класно, хлопче. Ти єдиний. Який момент вони норм, ще довжина, от ще досі норм, а вже, от, я знаєш, які тільки пальці прикривають. От і на Валентина такі ходять. Оце такі незручні шкарпетки, я не розумію, на що їх придумали. Типа, у мене такий вигляд, що нема шкарпеток, але я вас знаю. У мене вони є. Валентин. Опа. Валентин. Чути мене добре, як я буду кричати, а не будеться кричати. Ні, я не буду кричати. Кохаю я, кохаю. Я кажу. Ні.
Квитки розкупили дуже швидко. Дуже. За це, ну, Львів, ми приїдемо ще восени. Таке враження. Таке враження, що бабки ваші є. Ще є. Бо ви безробітні купуєте квитки. Типа, ну окей. Це ж, коли батько виховав хлопців своїх восени. Заради цього. Заради цього ви прийшли. А? Нормально! До речі, просили передати організатори, що якщо у вас буде повідомлення про тривогу, по-перше, заспокойтесь, а по-друге, ми вже у сховищі. Або чекаємо, поки вас всіх забиє, і будемо бачити, блядь, як наголосно. А знаєте, чому сховище? Тому що тут 250 алмазів зараз. Як він вас розводить легко, просто я не можу. Тільки мужики. Дантес після розлучення. Ти так цікаво зробила тільки що? Мужики, мужики. Що каже риба, коли грає в доміно? І отак от робить. Для тих, хто грає в доміно. Є сімейство бобових. Є... Ладно. Я з перемишлян. Ну, добре. То кажеш тобі, Рома Кава норм. А до речі, це правда. Норм? Чай. Дуже класно. Арома кава! У нас класний чай! Чай і вода в арома каві. Зашибісь! Валік, а ти часом не бачиш, що те, що ти лежиш і продовгуватий предмет біля рота тримаєш, трохи двозначно виглядає? Ні, не бачу. Арестович, а ти бачиш, що то може бути трохи довше, ніж 3 тижні? Ні, не бачу. Ти що, не бачиш, тебе дружина народжує, а ти свій їбаний пінтбол граєш? Я не бачу. Олег Вінник, ти тут? Кукуруза, молодь. Що ми почуємо наступного літа у Криму? Кукуруза, молодь. Так, ну що тут по списку? Так, Америка надала нам 10 установок Хімарсів. Італія дала Цезарів 10 установок. А Німеччина що нам прислала? Кукуруза, молочна. Це канал Лайфхаки. Топ-1 страва, що не перетравлюється. Топ-1 страва, що не перетравлюється. Ні, кукуруза ж реально підставна штучка така. Серйозно? Ну ти її бачиш постійно. Да. Що з мордою? Я і є стиль. Я і є стиль. А у нас заміна гравця. Так. Мій заводський розв'язок. Поаплодуємо. 1000 гривень раз. Дівчина більше, яка ваша ставка? Можете одразу кричати. От там. 1500. О, є 1500. 2000, клас. Так, хлопець позаду. 4. 4, ви чудово публікували. Хлопець кричав 3, але ти такий 4. Хай де 4. Ви, ну 3, що, 4. Хтось каже 18? 7. 8. Айтішники, долар кріпчає, де ви? Найголовніше, що зараз відбувається, це допомога. І так, 9000 раз. А хто ти? 15! Wow! 15! Ми цю футболку, ми, що хочеш знати, ми її будемо самі прати. Можеш нам висилати, ми попрямо і відправимо. Ми будемо тобі прасувати цю футболку. 19 тисяч. З хвостиком. 3. Продано! Ура! Переходь за посиланням в описі та отримай знижку на підписку на авто від Драйвово.
дерево, дерево. На кінці другий з'їзд дерево. На вулиці. Не видно, не видно. Ромчик, що там каже навігатор? Ну, каже, що 2 метри звідси... До кого? Я бачу. До цей. Ти вже бачиш? Я бачу, він то прямо там. А вон сидять. О, бачу. Знімайте нас, дайте відпочити. Скільки можна? Фото, відео. Це так правильно. Я не розумію французьку. Гімло. Ну, я не люблю суші. Гім... Ні, ну я люблю суші. Ну, це я не люблю ізюм. Розжимик, гівно повне. Про... Да? Просто, сука, очко залупа бігемота. Якщо ви куштуєте родзинки, ще з вами якщо, щось не так. Якщо я можу... До психолога, нахуй, срочно. Так, друзі, ми вже на локації, і Роман, він же красунчик, не тільки як людина сама по собі, а ще й зовнішньо, тому що він єдиний. Прасується! Горішки і плавні вже теж готові. Трішки закинути перед виступом, знаєте, чисто кайфанути. Щоб ми, коротше, взагалі не ходили, ось гримерка, і ось, от це вже... Це вже вихід в зал. Отак я роблю раз, два, три, чотири, і ми вже в залі. У нас по райдеру, щоб ми ходили не більш ніж 50 метрів. Такий райдер і все чітко. Ось такий зал. Тут, значить, з боку VIP люди сидять на диванах. Тут барчик. Люди, отак, от тут ліва частина буде трохи більш набухана, тому що там бар. Отак. Якщо ділити зал, оця частина буде обухана нахер. Отут, а тут такі більш чемні. Ну, подивимось. Корабли лавировали, и что? Не вылавировали? Бык-тупо-губ-тупо-губ, бенький бычок, у быка белогуба белогуба. Ехал грека через реку, бачили грека в реке рак, сунул грека руку реку, рак за руку грека сам. Охуенно. Звернення до молодих коміків. Як добитись успіху? Давайте так, не треба добитись успіху, просто не створюйте нам конкуренцію, щоб ми одні були. Да, щоб ми перетворились на дизель-шоу. Так, і щоб ми, типу, зажрались, коротше, як квартал, і потім, Як дизель-шоу, вирізаємо. А що квартал на турі, бай? Що квартал? А що? Хто зажрався? В кварталі в Гримерці. Бутерброди з ковбасою. В нас фісташки. У нас фісташки. І то, це ж не ми з'їли, нам погризані оставили. У нас, коротше, по райдеру гора погризних фісташок, і типу ми можемо самі спробувати вибрати там ще не погризні. Ну що, хто не поївши. Да. 25 хвилин до початку, а ми вже заряджені! Валентин, який жарт від тебе сьогодні чекати? Про твої трусики. Давай, якщо не буде, то ти... Буде жарт про твої трусики. Все. Андрій, жарт про... Який жарт сьогодні чекати від тебе? Давай я пожартую. Таїсю поваріть. Роман. А ти кого? Я про А4. Про А4. Ні, ну це не можна, а я не буду. А ви не скажете, жартуй про А4. У нас не буде ні одного слова. Просто це заготовка, що ми кажемо, сьогодні будуть такі формати, і Рома завжди каже А4, а ми сьогодні не скажемо, що буде його формати. Ось і все. А від мене чекати жарт про Порошенка. Несподівано, да? А ти надів футболку Ukrainian. Це типу що? Україна зараз лежить чи що? Чи Україна бореться, блядь? А ну борись! Хоч, щоб я боровся? Ні, мама! Хоч, щоб я боровся, блядь? Мама! А чого він бореться соском йому в обличчя? Що це за боротьба? Боріться! Боріться, поборетесь! Чорноброві! Терпіте, потерпите! Ось такий захват. Просто, щоб я не дихав на тебе. Це захват від алкаша. Якби ще тут хтось валіка п'яже в сраку, то треба нічого просто вирішив обійняти нічого. Друзі, якщо ви хочете, щоб я постійно знімав влог у такому стилі, ставте лайк отут. А ти розумієш, що ти так близько знімаєш, що навіть не видно оце... Бля, в натурі. Ну ви зрозуміли. Дивились вчора польське телебачення. Там 300 спартанців на польській, то взагалі не... Ну, коротше, коли він каже... Ні, там Леонід такий перед ямою, такий... This is Sparta! То є Спарта. Там без емоцій людина взагалі. Так, знаєш, коли каже, ми будемо битися до останнього. Ми будемо битися до останнього. Бенджамін Вальчич до останнього, до кінця. О, отак було. Як тебе звати? Максим, здравствуй. А тебе поряд? Ростислав, просто Ростик. Так, міг би сказати Ростик.
Нащо ти ускладнюєш? Чим займаєтесь? Ну, не зараз, я маю на увазі. Ми програмісти. Ми програмісти. Роботи-програмісти. Роботи-програмісти. А що ви робите? Програму. Бекенд, фронтенд. Я роблю системи для магазинів. Нічого страшного. Для касіра, так. Да. А тебе щось з цим пов'язано, так? Да? Ну, я на бекенді, разве що. А що таке система, для магазинів? Ну, от касіри чим пользуються, я вот это делаю. Хамством? Пакет. Це ви? Це ви? Він склав певний алгоритм, як принижувати людину на касі. Хамство 2.0. Він каже, чули оце? Моя тема. Там, типу, я що, сама повинна йти і пробивати помідор? А як ти пробиваєш помідор? А я через своїх людей. З локтя. Через знайомих. Через своїх людей пробиваю, що там за помідор, откуда, хто. Так. Тюелекок. Що, загадати, так? Да? Да. Welcome to pornography, baby. А я танцор. Как результаты кастрации, Николай? А я танцор. Добрий темп, мені подобається. Ну, що-то не бере. А ти пробував з гущенкою і ММДемсами посипати? Ну, що-то не бере. Коля! Бара-бара-бара. Бере-бере-бере. Це старе уметаре, де тепере тебе де. Бара-бара-бара. Он же старый, он ду... Эй, чу-чу, кали, зе один кусочек ты. Он дамал... Чу-чука! Зе один кусочек до. Он не ле дамало, и цена о конфексо. Е-е, чу-чук. Ладно. Это уже, по-моему, інша пісня. Ви прикиньте, тут поляки дивляться, що відбувається. Що, кого вони ввозять з України? Вони потім будуть ставити, хто це були. А тут є поляки? А тут є поляки? На Бармені поляк сидить зверху. І управляє отак. Як криса в цьому. Трошки, Рататуй. Трошки влево. Трошки мать, як ви роздіваєтесь. Давай, давай, прес. Не сьогодні, вибачте, не сьогодні. Коротше, правда, що дівчатам подобається, коли пацани знімають футболку? Не отак, а отак. Люблю, коли футболку знімають отак. Є таке. Є таке? Є таке. Що ти скажеш? Я так сьогодні. Я посеріше дуже люблю. Посеріше ще раз показати. Сам факт того, що ти знімаєш футболку, вже чого. Що, гусінка? Я, блядь, гусінка? Я гусінка? Тут Б відпало, я тепер гусінка. Блядь, дякую. Найкращий гусь в UA стендап. Я гарно зробив. Рома, раді того стоїло задіватися. Так, анпакінг завжди була дуже тяжка моя сторона, якщо чесно. З любов'ю від Укрзалізниці. Ну, і гумор є, і калорії, що ще треба? Польська солодка, то є дуже... То є шістка. Дякую. Воно вже валять, штани їм не треба валять, чи ні? Він зараз засрав всіх, щоб казатися... Ну, чесно кажучи, так. Я просто хочу, щоб побачили його жопу. Порада для всіх глядачів. Коли ви бухаєте, не бухайте це з гострого піцу з халапеньо. Бо коли похмілля поєднається з тим, що в тебе горить придак, таксі... І з поїздкою ти їдеш? З поїздкою ти їдеш, а тобі їхати 3 години за кермом? Це перетворюється на тортуру. Я вважаю, що треба, коротше, таку тортуру придумати. Наче в жопі 2 ножа. Це якщо ви бухаєте, бо ви не бухали. Це просто теоретично, якщо ви будете бухати. А, ніби. Чувак, наскільки я в тебе вірив, Андрій такий каже, ну ж треба присічки взяти. Я такий, я думаю, що Валентин взяв. І він такий, ти впевнений? А я кажу, я впевнений. Що касається бухла, Коль, будь мені впевнений. Зараз у них, а зараз у них Ешка. Это уже 13 лет, батик. Так тупо. Нахуй лет, либо засейв, братик, блядь. Вы 4-2 остались, куда ты? Пара-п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 ара-
Трошки гопочка. Алло, а можна нам електрика? Можна. Я хочу розірвати... хто там був? Леве, кого розірвати? Анал. Ну, він це так от. Де я там вже зроблю? Осталось 30, 20. Під... нічого, почекаю. Я вмію без рук дручити просто. Ти так... Не собі. Ні, реально, без рук. Як би ви дручили без рук? От задарям подручити без рук. Якимось... Сотри. Я би отак от. Я теж. Я б отак от. Типа розгайдав його, потім отак підкинув. Ага. Ось так. Отак під... Типа як вогонь, як вогонь. Ага. Або. О, я б отак от. І отак його підніс, то так? Так ми теж. А, ну вибачте. А якщо інше? Ну, якщо отак. Чисто. Ні, не дотягнув. Ну, то трохи інше вже. Ну, без рук. Ні, з руками. Ох, скільки буде вирізати монтажу руку. Раз, два, три, чотири. Показує. Раз. Раз. Однією правою рукою до потилиці. Раз. Два, на два, до плечей. На три, на бока. На чотири, хлопаю однією рукою об бедро. Розуміли? Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Раз, два. Раз. Так, а ми з Вроцлава, да? Що-що? А ми любимо тесто. Та ми почули, проігнорували просто. Перший раз ігнор був. Це знаєш, коли дівчата самі знайомляться з хлопцями, їм не цікаво. А ми бухі є? А ми хочемо кудись їхати. Чуєш? Ей, урод і красавець. Що ви там робите в темноті? Кун-фу! Куми кун перну! Іна, защищаємося! Кум-фу! Коли кум збирається, коли він тільки збирається. Рокіровка! Ротація. Дякую вам, бро! Гарно відповідь! Дякую! Стоп-стоп, перезагадування зараз відбувається. Ти вирів, нельзя. Не лізь. Ми знаємо, да, є правила. Да, давай, давайте, я перезагадав, давайте. Микола, я твій ортодонт, тобі ще три рочки треба поносити брекети. А ти зануда, їбана. Все, достань. Дякуємо тобі. Дякуємо, Данила. Данило Галицький. Ай, ладно. Клас. Ти зануда. Це те, що я хотів сказати ортодонту, коли вам тут пиздець зубами років сім ходити, а ти зануда. Жінко, ви спинили чоловіка на світлофорі. Та ладно, приїхав. Ну дивися, я не знаю, ну можу тобі дати там, я не знаю, 7500, а так то я ту дитину, ну я не буду виховувати. Та ладно, приїхав. 7500. Притом, навіть не злоти. Грошей. 7500 фінансів. Роман, ти загадаєш чи ні? Я загадав вже давно. А от оці вуса, ну вуса, це свідомий вибір чи як? У мене метаболізм такий. У Цукерберга був спочатку фейсбук-болізм, а зараз що в нього, як називається? Вибачаюсь. У мене метаболізм такий. Ну, я згадав вже. А буде там в мене оцей порнхаб? Я, ми, кола. Я багато, я так бачу, що на мені дуже багато людей зросло так я, за три роки. Вирішили відігратися, бо в коментарях до нас не дочитують просто. Ага, ну да. Нова реклама Audi. Я, ми, кола. Трьома словами, опиши, як ми будемо робити оргію.
Петро Олексійович, а що у вас ПП означає на футболці? Прекрасно, перфект. А покиньте реально. Прекрасно, перфект, офігенно. Прекрасно, перфект, Олексій. А от то, що ти косарь баксів за англійський платив в тиждень, як результати? Прекрасно, перфект. Ну, молодець, Андрюш, ти що? Та я знаю, Миколка. Ти сидиш, парубок потворний. А я загадав. Очі так трошки будемо розширювати, може, ні? А я й не проти, заходьте. Самий солодкий сон свідетеля Єгови. А я не проти, заходьте! Що, виходь! А що ти за дівчина така? Виходь, виходь! Виходь до нас! Що? Що? Давайте гучніше, Альона, Альона! Нормально ми підготували, так, що вона... Ні, а прикол в тому, що це дуже виглядало як заготовка, але ні, ну, чесно. Ні, серйозно. Ні, ми казали, що ми тебе, як, ну, можемо викликати, але там не було таке. Зараз Андрій, коротше, я типу... Я ще думала на другу рубрику, коли будуть... Так, ми таке планували, ти не коли... Макдональдс закрили. Цим літ мак не родив, з голоду не вмерли. Сім літ. Все, дякую, міняю. Та й правду. Романе, доброго дня, це правда. Юж вінцей такего не бенджі. Твоє відношення до атмосфери сексу. Юж вінцей такего не бенджі, юж вінцей такего не бенджі. Роман, два юж вінцей такого не бенджі за той столик. Ще буде третій, ви в фіналі. Юж вінцей такого не бенджі з льодом. Поважаю поляків. Дзенькую. Мову впустили до Польщі. Блін. А нагадайте розшифровку, я плохо пам'ятаю. Такого більше не буде. Все. Альбіна, я пісюна помив. Смачненьке. Ой, ці шнурки прокляті. Там реально смачно, Микола. До копілочки дійшло? Але в моєму випадку накопичувач прям. Порошенко, коли бачить світоч. Ти знімай. Дивись, ми коли знімав ДЗК, оператор взагалі мовчить. А ви її заплатите? Ми, да. Як і нашому оператору. Респект, чувак, ти в нашій команді. Факт показує. Так. Хочеш потрапити на наш тур Європою? Переходь за посиланням на сайт та придбай квитки на вже доступні міста. Куди йдемо? Спочатку поїсти в кальянну. Я не вибір. О, подивіться, саме уєбанське здання. У мене є. Має в производство, так, сказати, придумав. Ну, написав на досуді. Ну, написав на досуді. Ну, осінніло. Не, розгляв, що я типу, ну, на границі страшка, я говорю, треба, типу, ну, не стіну строїти, а Ельдорадо дохуя поставити, щоб вони, ну, брали все, що їм треба, і уходили. Такий, вот холодильник тебе, вот на, вот, телевізор, і пиздують себе. Ну, все ж нормально. Може, ми вам відправимо по почті мікроволновок? Давай, да. Лиши адресу, чуєш? Да. Я тобі, я клянусь, вийшли. Вот тут нова пошта, короче, одразу. Ельдорад, і все, підходь. Складай, складай, от дивись, от клади сюди. Угу. Оце свою хуйню, клади сюди. Я тобі відправляю, от прямо зараз, при тобі. От дивись, пиши адресу. Іркутськ, там, Леніна, 14. Відправляю. Смотри, дивись, Володя. Да. Розумієш? По-русски хочеш, скажу, Володя, смотри, відправляю тебе. Вот туда, только и пизду домой. Да. Путину, да, Путину пишешь? Путину. Ну мало ли сколько волос, типа. Он просто хочет микроволну. Да. Ну все, иди. Все, ты такой точно можешь идти? Да. Иди. Ну что, олин, хлопцы? Заходим. Не. Блядь, спать, ну что? Спать. Завтра выезжать, блядь.
Бля, ну це такий роз'єб, концерт Левів на джипі в Цюріхі, блядь, в Швейцарії. А буде, да? Ні. Бля, ну круто, так там може бути? Ні, ну колись може, ну прикинь, якби був, типа, в Цюріхі, блядь. Єбать, якого хера? Чувак, в Оттаві. Ні, в Оттаві можливо, в Канаді багато. Ванкувер, давайте Ванкувер. Бля, а де джипи роблять, які країни? Детройт, походу. Штати? Приїхати на батьківщину в джипі, а потім на батьківщину Лейв. Десь в Африці і десь в Америці будуть настрої Лейв. Намібі є якась концерт Лейв на джипі. Ти прикинь, ну типа Намібі. Непал, концерт Лейв на джипі. Острів Пасхи. О, такий прикол зробимо на 1 квітня, квитки тур Лейв на джипі. Острів Пасха, Непал. Бангладеш. Там... Типа заходиш на сайт, а там афіша, ви що, йобнуті? Всім привіт! Привіт! Ого, скільки вас! Валік, ми тобі передали щось. Заводиться дуже сильно. Боже, дякую. Ну, чуєте, є ехо. Оу, один, два, три. Блядь, я в ахуї, якщо чесно. Один, два, три, раз. Ну тут все заводиться, все, по гулу, гудіть нахуй. Раз, один, два, три. А ти знаєш? Ти красавчик. В Празі ми ніколи, блядь, не поїдемо з цим організатором. Це найтупіша людина у світі, блядь. Типа трохи шорт, а ну тебе торчить, блядь, тяжко буде. Щоб не було пригодити всі кончики, щоб не було пігла, щоб вона прозрачна. Щоб воно типу у тебе все було. Ні, ти здуєшся, що все. Розклавиш, що ти. Знаєш, типа. Поняв, смотри, пробіті спочатку повністю по волосам. Так. Тепер влади. Ну, нормально, зараз трошки туди-сюди і це. Ти типа от поняв, от там прям по пизду і так. А потом так по стране, ну да, и потом так трохи блягаю. Охуенно. Привет. Типа я сверху очень резко говорю. Давай. Привет. Давай. Ага, блядь. Такая людина, такой умор. А вот это... Пацаны, я в душе. Давай. Нихуя себе. А вот это, задайся так же, давай. Элиточка. Нахуя надо для элит. Нет, ну, Коль, давай поздоровайся. Пришли ваши анализы. Цистит, уретрит, сифилис, ну и трохи спиду. Что у вас такого было в минулому, что такой склад? 6. 11. 3+3. 6. А як це забув олімпійський вид спорту, атлетика, прыжки? Прыжки на 6. Ого, в тебе хер! Рубай! 6. Ну давай, я тебе прошу, Анжеліка, ну чесне слово, ну блядь, ну собака, ну давай бобки, ну я не знаю, рибку, блядь, ну рибки хай будуть, ну. Понимаєш, здох,
вікна, шуба буде, давай куницю. Я ніколи не бачив куницю. А я, до речі, теж. А як вона виглядає? Ну, такий власиця. А я думаю, як пілка. Ну, на бік бобер. Ну, битло, коротко. Ну, така. Ну, що ж неприємно. Пілка, м'ярка, лисиця, темного кольору, темно-коричневого. Тут лисиця, так? Лисиця. У тебе є куниця? Куниця. Ні, ну, реально. Ну, просто... Чиншила. Яка чиста річка? О! Куниця. Окуніться в річку, хлопці! Така чиста річка! Окуніться в неї! Сука, даун-аніматор! Микола, до вас! До вас! До вас! Микола! Ну, ще давай разочок, дай тут духаст. Давай, давай. Одразу, да? Одразу видно, хто виспався, а хто ні, да? Ти виспалась? Піця. Да, я в машині де сплю на концерт. В отель не буду заселяти. Ти в машині тако поспиш, так? Да? Так, так, поняв, типу, тут і світильничок є, типу, і кроватка. Все нормально. Настроєння. Гарно, гарно. Наберешся силу тут в машині? Так, так, так. А чого ти такий обезсилений, Микола? Скажи. Тому що неграмотно розподіляють час. Знаєш, де ми є? Мюнхен. Ні, не Мюнхен. А отут можна? Не Мюнхен, ще. Ще варіанти. Головне, вірять. Що там? Спокійно. Що, не хоче виходити? Микола, виходь. Ми привезли, до речі, привезли машину на її батьківщину. Зараз. Volkswagen привезли в Німеччину. Volkswagen, як тобі вдома? Віця. Віця. Да що? Віця, які ніжки, диви, які ніжки. Ну фото. Микола ж, він оце завжди, коли розмовляв англійською, німецькою, то його ж через те, що він тут відома людина, його тут усі знають. Це правда, Микола? Я? Так, зараз будемо заселятись. Наші опарти. Валентин, Жопік, привіт, що ти? Пісік. Я кайфую, згадую казарму. По відчуттям задав пацанів. Ой, перерив. Пацани в лагері, мать. Давайте пограємо в я. Я. Ладно, давайте. Валентин, знаєш, я граю? Конечно. Или к девкам пойдем зубной пастой мазать? К девкам пойдем. Ну, девок, мазать зубной пастой их письки, чтобы они чище стали. Пойдем? Все, мы займемся. Ладно, это так лагерь не робило, это уже в дорослом житті. Ладно, давай, выиграем в я. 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 Кажу, я підер. Я підер. Я. Я підер. Ти кажеш, я підер німецький. Я підер німецький. Я. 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 Я підер німецький. Ти не кажеш, да, ти кажеш, я дерьмо. Я пидор немецкий. Я дерьмо. Я пидор немецкий. Ты где-то говоришь, я дерьмо облысо, да? Хорошо.
Я Питер Немецкий. Ты кажешь, я дерьмового босса, но да. Я Питер Немецкий. Я Питер Немецкий. Я дерьмового босса, но да. Я Питер Немецкий. Я дерьмо обоссанное, да. Я Петр Немецкий. Я дерьмо обоссанное. А в двух веселіше, ніж комплекс. Ти почався на ноги, блядь, в себе прийти. Все, закінчило, бо ми серйозні люди. О! Ми бізнес. Туалетів. Більше, ніж кіно. Туалетів більше, ніж кіно. Кіно надо жаса. Ну, блядь, реально, і на спортінтернат. Зборна по баскетболу заїхала на змагання. Що, я одягаю футболку для сна і їбався. А трусішки? Трусішки для сна вже закінчилися. До речі, сьогодні залишились останні труси. Брав на кожен день, але не розрахував. Тобто не менше останні. Я вже в нюхі не буду виходити без трусиків. Колючим очком. Або без трусиків. Так, ну хлопці, я бачу, що ви готові. Так, да, треба трохи підготуватись. А синдім дин дин дон. О! Не дач мені траля. Валентин? Загадати, ага. Валентин? Так, да, є. А всі бачать, як Валентин зараз в басейні пливе. Ну що, Валентин, ось ваша спермограма. Вітаю. Як ви й хотіли, всі мертві. Такі різка маршруточка останавлюється, ти на жінку падаєш. Валік, дивися на уколі, яка капілочка. Сусідські приколи. Бля, ви просто не знаєте. Короче, ця дорога постійно, коли йде попереду, ну, в якийсь момент, каже Валік, і знімає жопу, покаже. А там, ну, як би сказати, ну не хотілося б різко таке побачити. Дай мені 5 хвилин підготуватися, скажімо. Ну так, да. Та й капілочка буває вискакується, чесно. Ну, загадала. Загадала? Бунзін шон ді вельдер, геб ді штопефельдер, ундерхербс бегін, роте блете фале, грау не бевале. То треба. Я вже колись вивчу цей вірш, Микола. Ну, я так часто його чую. Це єдине, що він знає німецьку. А скільки ти років вчив німецьку? До 20. Німецькою знає цей вірш і Мюнхен. Ні, я ще знаю цифри. О, я ж казав, у нього дуже вузьке поле для спілкування. Ні, ти знаєш, як він знає цифри? Айн, цвай, поліцай. Зібенах, дутенах. Ні, мені просто бісить, що в німецькій мові, ти знаєш, як там складається число взагалі? Типу, ну, там же ж, якщо я правильно пам'ятаю, за 12 років ви... То там, типу, наприклад, 23 говориться, 3 і 20. Вічасав! А як буде 23 німецькою? Drei und zwanzig. Ви що, ябнулись? Ви що? Людина просто сказала 23! Нічого, нічого. Ми наступного місяця приїдемо, він кольорами пороз'йовує. А я кажу, тактика порно. Бідеш ти? Не розраховуєш на людину, і тут на тобі неочікувано. Це мій найбільший успіх. Тебе прийняли без терміну? Тобто це було навіть краще, ніж Drei und zwanzig? Єбай. Поясніть. Так, тут, тут на все потрібен термін. Ти хочеш до зубного, ти береш термін. Ти хочеш соціал, ти береш термін. Вона просто сказала берлінську проблему. Ну, без
пиздец. Ми такої хуйні не знаємо. Приїжджайте в Україну, там все заєбісь, блядь. Там все працює, все чітко. Діє. Цена підовше, ніж 7 хвилин ніхто не стоїть. Я зараз, зараз, зараз. Ти знаєте, там оця фанта, та що з кружечкою. Я хотів, щоб дістати. Дякую тобі, красавчик. Ваня! Ваня вже знімає трошки справу. По-перше, я Шлюшка змінив собі партнера. Я тепер сплю з Андрюхою, тому що Валентин вже не вставляє. Не так. Не впирає. Тоже так. Коротше, я переріс цей рівень, тому я вже до Андрюхи буду з Андрюхою спати. А це наш брат, можна сказати, Лисий Бразерс. Коротше, що, схоже на європейську тюрьму, типу... Або общагу. Типу, дві кроваті, такі, нічого зайвого. Але що нам більше треба на одну ніч? Валентин? Да, є. Тобі би 11 пробок та банал. Я більше не можу. П'ятий місяць в Європі. Я більше не можу. Сомельє пробує три топора. Я більше не можу. Що останнє почула Дорофієва перед тим, як ти? Найкращий концерт. Загадав щось? Владимир, как ты интегрировался в общество украинцев? Підняв, люблю. Підняв, люблю. Підняв, люблю. Це що в тебе прям гамно в руці тече таке? Підняв, люблю. Володь, це якась пізда рулю. Підняв, люблю. Зараз, що, ти глянь на домінанта, хай вона залишиться. Тільки що виходив хлопець, підійшов до жінки, зніми мене, давай. Поки я буду тут. Анатолій. Ні, як тебе звати? Ігор. Ігор. А був би Анатолій, добре, що ви. Ігор, чим займаєшся в мене? Я викладач. О, прикольно. Що викладаєш? Я викладач класичної гітари. Ігор, диви, в нас просто гітари нема. Можеш показати без гітари, як ти круто граєш на гітарі? Є у нас музика гітарна. Ні, просто покажи. Ні, покажи таку. Давай, я чесно тримаю. Баре. Давай, секунду, отак. А можеш, як ти йому на коліна мити, підтримати його гітару? Тільки грай на животі, якщо що. Ігор, просто цікаво, який ти викладач, давай. Я зараз настроїти гітару, це десь... Все, я розумію. Так, а як ти... Пограй трохи. Я б'єць трохи сюди підсунув. Не хочеться, там дуже низькі ноти. Там гриф під мною, гриф. Так, і тут треба прижимати. Акуратно питати. А от там дека розлазиться, може щось на вилі. І ще можна нижнє до, якщо що. А це якраз
до тебе ближче, так, добре? Так, ми розуміємо. Вже можеш вставати. Валюша. Ну ми, звісно, приколюємо, то більше ти викладаєш гітару. Хейту вам Німеччини, їбаної. А то, що тут, блядь, туалети платні, їх цими їбучими монетами, оці євромонети, це така єрість, я не знаю, блядь. Це сама найзручніша херня у світі, блядь. Німці, зробіть, а відкрийте монобанк собі, а? Apple Pay. Apple Pay трохи. Country for Apple Pay. Блядь. Almost successful Apple Pay. Блядь. No problem. Німеччина просто відстала країна, просто, ну, це піздець. Ну, не можуть зробити безконтактну оплату усього. Україна топ. Починаємо. Срач буде позитив. За чи проти? Поїхали. Я швидко поясню, ну, щоб ми розділилися давай, нормально. Ну, давай. Що таке боді-позитив? Що так. каже Вікіпедія? Вікіпедія каже, боді-позитив, боди-позитив. Феміністська течія протидії лукізму. Це щось від Луки. А, від лукавого. Сексизму та сексуальної об'єктивізації, яка вчить людей позитивному ставленню до власного тіла, його прийняттю та вільному самовираженню. То кожен по аргументу, скажіть. Я не зовсім визначився, бо я за боді-позитив, якщо це стосується мене, але... Але інші, їбать, ну, слідіть за собою. Коротше. Ти, ну, ти проти боді-позитиву, якщо він не стосується тебе. Тоді сюди. Я вважаю, що, ну... Ні, ну я просто вважаю, що, коротше, коли людина за собою слідкує, якщо вона ну, бере зі свого організму максимум... Бара. От, блядь, от як з такими аргументами зберігатись? А ми толстячки веселі. Ми прикалуємося. А ти що пиздиш? Ти не боді-позитивщик. Ти фігачиш, ти зарядочка, оця руханка твоя. Ти за собою слідкуєш. Але, чувак, ні-ні-ні. Чому він тут? Тому що він спілкується з усіма жінками, йому головна душа, він сам мені казав. Він може там і з пухкенькою трошки, трошки з худенькою. Що може? Ну, спілкуватися. Тому він... Ого, ви можете спілкуватися з цими людьми? Але то так, вау, то так грубо кажучи. Я маю на увазі, що він завжди підтримує всіх дівчат і людей в своєму... Коли я дивлюсь на жінку, яка важить... 30, ну, 35. 35? 40. 40. 30 років якій? Ні-ні-ні. Ох, ця жінка, чувак, 10 років. Чувак, просто який 12. Все нормально. Коротше, я коли дивлюсь на жінку, яка дуже слімфіт. Я коли дивлюсь скіні, на жінку декілька скіні і декілька XL, я бачу і там сексуальне. Ми ж не кажемо, що ну, всі там мають за собою слідкувати. Ти кажеш, не так. Запускайте. Ви нам це і кажете. Не запускайте хоча б все. Якщо, ну дивіться, я згоден, що в кожного є там певні там, особливості організму. Комусь складніше, легше. А широка кость, то все, пиздець. Це міф, нема широкої кістки. Міф – це те, що людина себе запустила, вона не ракета, блядь, щоб все запустила. А от широка кістка, то... Широка кістка, то все, то приговор. Ти такий, ну, буду жити трошки, буду трошки більше пітніти літом, да. XL, добрий вечір. Але зато взимку, ну, так тепло, піздець. Я ходжу просто в трусах. Наче шуба. Шуба-дуба. Шаптудай. Бля, Микола, ти, типа, трохи більше, в тебе поріг оцей, щоб, типа, займатися. Він трохи більше, просто трохи більше займайся. Я не можу, ну, поріг, я такий, ну, поріг і поріг. Ну. Так ні, секунду. Поріг – це обставина непереборної сили. Поріг я не переступлю, він за високий. Ну. Дівчата, поаплодуйте, що маленький животик – то топ, що ви прийнім, ну, подобаєте.
А тепер поаплодуйте, якщо прес для вас не грає жодної ролі. Блять, стоп! А ти помовляйте сам! Стоп! Окей! Давай ще монетку аплодуйте, якщо вам корінці не подобається. Давай ще кинемо монетку, Орел, я виграв, решка, ти програв, блядь. Отак от будемо вибудовувати аргументи. Це ясно. Ні, слухай, ну мені реально зараз, окрім жартів, цікаво. Ще раз, дівчата, хто за те, щоб пузико було? Поаплодуйте. Ну, це нормально, що це нормально? Типу. Ні, це нормально. Хто за те, щоб у її хлопця було пузико? Ну навряд чи вони прямо ходять, да, шукають. Блять! Микола, на тебе варіанти трохи підтягувати під себе! Довбойоби, покушайте, легше стане, вони нервові, блядь! Так потім позитив, це не кушать, Микола! I'm not catching fades anymore. Gotta keep my hands clean when they come for the ball. Keep it smooth like a dawn, making moves in the dark. Cause I learned how to swim in the pool full of sharks. Now they coaches, cause they can't read all his motions. Йдемо, впевнено, то, що скоро будемо в Україні. Я наче місяць у Барнусі. Я записую. The kid never switched codes, but he codes with focus. Staring down your team with a frozen. Всичко, що це мам, то та надія, що життя мені прозграє. Оце сам рефрен, мій улюблений. Хочеш потрапити на наш тур Європою? Переходь за посиланням на сайт та придбай квитки на вже доступні міста.